і мистецька родина зібралися сьогодні на нашому святі. Вітаємо вас, дорогі колеги! Вітаємо вас, вельмишановне товариство! Святкового вам настрою! Символічно і динамічно змінюється життя нашого колективу. Народжуються нові традиції, але незмінною залишається пам'ять про найвагоміше, найсвітліше, найяскравіше, що відбувалося за цих 70 непростих літ. І безумовно, однією з найпам'ятніших подій став перший концерт філармонії, який розпочинала Волинська хорова капела у далекому 1940 році. Символічно, що ювілейну концертну програму урочистостей відкриває візитною карткою Волинський державний академічний народний хор. Заслужений діяч мистецтв України Олександр Стадник. Хормейстер Володимир Єфіменко. Хормейстер. Заслужений артист України Валерій Смирнов.